З французького острова Мон-Сен-Мішель евакуювали туристів через чоловіка, який викрикував погрози на адресу поліції. На острові провели масштабну пошукову операцію, копи прочісували територію і оглядали всі будинки, але безрезультатно. Ввечері туристам знову відкрили доступ на Мон-Сен-Мішель. У місцевій поліції заявили, що на острові розшукуваного немає, тож людям нічого не загрожує.